Реабілітаційний центр для військових та їхніх родин з дітьми будують на Закарпатті. В одному з гірських сіл на місці селянських хат ростуть дво- та триповерхові будиночки. Опікуються будівництвом капелани, вони збирають кошти. До збору долучився і священник із Польщі. Він малює ікони та продає в країнах Європи, а частину грошей передає на реабілітаційний центр. Євген Соломін розкаже більше. Ця кімната ще тільки ось ламінат ложиться, ще має бути стіни покрашені. Ну і так же само кроваті будуть розставлені. У цій просторій кімнаті хазяйнує Дмитро з Маріуполя. Чоловік стелить підлогу. Він тут не сам, з двома маленькими дітьми. Спочатку відправив їх подалі від війни, а сам встиг вирватися вже з напівоточеного міста. Вдома був водієм, тут став будівельником. Ну, до будинку снаряд попав там зразу, криші нема. Мати там залишилась, у дочери живе, зараз, ну, в другому домі. Дом стоїть уже там, рік уже, вона погнило все. Володимир родом з Києва, задовго до повномасштабного вторгнення переїхав у Маріуполь. Там став капеланом. За тиждень до початку повномасштабної війни почав вивозити дітей з міста. Перших дітей, яких ми вивозили, це було 15 дітей. І у нас в планах було, що ми їх так, це 20-го числа ми виїхали. В планах було, що на дві недільки, поки все втихне. Бо в нас з 18-го числа вже навколо будинку почало прилітати. Думаю, все втихне і тоді назад повернутися. На Закарпатті родини з Маріуполя розселилися, де прийдеться. Потім для них збудували містечко для внутрішньо переміщених осіб неподалік Ужгорода. Війна триває, тож виникла ідея ще й облаштувати реабілітаційний центр для людей, які постраждали через війну. Це місце реабілітації буде для військових, ветеранів, для їхніх сімей, ну і також для тих людей, які пережили війну. Будуть такі сюди приїзди і сходу, коли ми там звільнимо, да, тих людей, і можливість їм також тут відновитися, пройти реабілітацію. У колишній сільській хаті завершується ремонт двох великих кімнат. Тут може одночасно проживати до 16 осіб. Поряд з карпатського брусу будується ще й обійстя. Це третій поверх, про який ми вам говорили. Хлопці збирають ось так його на місці. І потім ці всі бруси будуть перенесені туди наверх. І ось вийде таке приміщення, загальна зала, де будуть проводитися реабілітаційні заходи. Працюють на будівництві не лише внутрішньо переміщені особи, але й місцеві допомогти приїздять і волонтери. Це перший. Буде другий шар. Ну такі, допомагаємо хлопцям, приїхали з Рівного. До середини грудня всі роботи будуть завершені і 20 дітей приїдуть на реабілітацію. Потім чекають і військових з родинами. Взагалі для військового родина це один із таких найважливіших ресурсів, тому ніхто так не підтримує, як родина. І перебувати з родиною на реабілітації і побачити поведінку свого чоловіка, там це дуже важливо. Да? Зрозуміти його, підтримати, попіклуватися, побути просто в тиші, десь навіть відпочити. Ну, родина є основним таким ресурсом. Кошти на реабілітаційний центр капелани та волонтери збирають усім миром. Долучилися і польські митці. Один з них, Хуберт Кампа, малює ікони та продає їх у Європі. Гроші передає на будівництво. Реабілітація військових та їхніх родин тут на Закарпатті носить комплексний характер. Крім медичної та психологічної допомоги, тут лікує навіть природа. Краєвиди тут просто шикарні. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.